16 вересня 2000 року – день зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. От про багатьох померлих патріотів та активістів часто розмірковують, де б вони були зараз, я точно знаю. Гіє був би на фронті і був би там ще з 2014 року. Я з Гією познайомилася у Львові, ще будучи першокурсницею журналісткою. Пам'ятаю, як Мирослава Гонгадзе, яка ще тоді не була його дружиною, допомагала розшифровувати, що саме він написав, бо через прострелену руку писав він відверто жахливо, і лише вона розуміла його почерк. У 2000 році я вже працювала на радіо «Ініціатива» у Львові. Гія з Миросою давно були у Києві. Ніколи не забуду той ранок, коли зайшла у студію радіо, і Михайло Барбара, який саме був за пультом, сказав: «Чула? Гія пропав». У той момент взагалі важко було зрозуміти, як так пропав. Взагалі ніхто нічого не чув, отак вийшов і не дійшов. Чому? Сам факт зникнення Гії Гонгадзе та усі подальші слідчі дії безповоротно змінили Україну, журналістів в Україні і дали поштовх акціям «Україна без Кучми» та заклали фундамент для помаранчевої революції. У Георгія Гонгадзе унікально поєдналися грузинська і українська кров та безмежна любов і до Грузії, і до України. Батько Георгія, Руслан Гонгадзе, народився в Грузії. Попри освіту архітектора, знайшов себе у кіно, став відомим грузинським кінорежисером-документалістом. Саме він навчив працювати Гію з кінокамерою. Мати Георгія, корінна львів'янка, Леся Гонгадзе, медик за фахом. Георгій Гонгадзе народився 21 травня 69-го у Тбілісі. Його мати розповідала, що тоді народила двійню, але коли отямилася після пологів, за кілька годин побачила на зап'ясті лише одну бирку. У медичну карту також вписали лише одну дитину. Чоловікові спочатку повідомили про народження двійні, а потім сказали, що одне немовля померло. Жодних документів ні про народження, ні про смерть другого малюка у справі не було. Головну ж лікарку того пологового за кілька років засудили за викрадення немовлят та торгівлю дітьми. Гія Гонгадзе ж після закінчення школи у Тбілісі почав вчитися на вечірньому відділенні Тбіліського інституту іноземних мов. Того ж року потрапив під призов і 2 роки відслужив в Афганістані. У 1989-му Гія повернувся вже у зовсім інше Тбілісі. У місті тривали масові протести, і Гія очолив інформаційний відділ Народного фронту Грузії. Восени 1989-го він переїхав у Львів і перевівся на факультет іноземних мов Львівського університету Франка. В цей час у Грузії президент Звіат Гамсахурдія фактично встановив диктатуру та почав політичні переслідування опонентів. Ворогом народу він оголосив і батька Гії – Руслана Гонгадзе. У списках ворогів він був 28-й. Коли у Тбілісі почалося повстання, Георгій повернувся в Грузію. Брав участь у громадянській війні в Грузії, як журналіст працював в Абхазії, Осетії, отримав поранення у Сухумі. Після цього Гія знову повернувся у Львів, де був журналістом, знімав документалки. Проте у 1993-му Гія після смерті батька знову поїхав у Грузію, щоб зняти документальний фільм про війну в Абхазії. Під час одного з обстрілів Гію тяжко поранили. Лікарі нарахували 26 осколкових ран. Деякі осколки залишилися в тілі назавжди, зокрема і у лівій руці. До речі, за цими осколками опізнавали Гію у 2000 році. А тоді пораненого Гію літаком під зеніт обстрілом вивезли з оточеного Сухумі за кілька днів до падіння міста. Після завершення повстань у Грузії Гія повернувся у Львів. Тут знову працював теледокументалістом, познайомився зі студенткою юрфаку Мирославою Петришин, яка у 95-му році стала його дружиною. Тоді ж вони переїхали у Київ. У 97-му у них народилися доньки-близнята Нона та Соломія. У Києві Гія працює ведучим телепрограми «Вікна плюс» та «Вікна новини», співпрацює з різними політичними штабами. А з жовтня 99-го, під час президентської виборчої кампанії, Георгій Гонгадзе почав вести ще й щоденну інформаційну програму «Перший тур з Георгієм Гонгадзе» у прямому ефірі радіостанції «Континент». Тоді й почалися телефонні дзвінки з погрозами на адресу керівництва радіостанції. У квітні 2000-го Георгій запустив інтернет-видання «Українська правда». Там публікував матеріали щодо Леоніда Кучми та його оточення. Як повідомляв сам Георгій, наприкінці червня 2000-го за ним влаштували зовнішнє стеження. 14 липня 2000-го року Георгій Гонгадзе офіційно звернувся з листом до генерального прокурора України Михайла Потебенька, в якому виклав усі факти щодо стеження за ним працівників міліції та невідомих осіб. Прокуратура відреагувала на звернення журналіста формально, тобто нічого не зробили. 16 вересня 2000 року, близько 22:30, Георгій Гонгадзе вийшов з роботи, але
вдома так і не з'явився. 2 листопада у лісі біля Таращі знайшли обезголовлене тіло. Дружина і друзі впізнали у ньому Георгія. Зокрема, у знайденому тілі були осколки саме в тих місцях, у які отримав поранення Гія. Але остаточного висновку експертиза не зробила. Мама Георгія Гонгадзе до своєї смерті так і не визнала, що це було тіло її сина. Лише 22 березня 2016-го, через 3 роки після смерті матері, тіло Георгія Гонгадзе поховали у дворі церкви Миколи Набережного на Подолі у Києві. Восени 2000 року у парламенті нардеп Олександр Мороз увімкнув касети, записані співробітником Служби охорони президента Миколою Мельниченком. Записи він зробив у кабінеті тодішнього президента Кучми за допомогою диктофону, який, за його словами, він причепив під диваном. Ані правдивість, ані брехливість тих записів досі не доведено. Однак тоді в Україні вибухнув касетний скандал, адже записи свідчили про те, що саме Кучма наказав розібратися з Георгієм Гонгадзе. У цій країні вибухнули масові протести під назвою «Україна без Кучми» та з гаслом «Хочемо правди». Розслідування почало рухатися після зміни президента України у 2004-му. Однак у березні 2005-го з 2 кульовими отворами в голові знайшли екс-голову МВС Юрія Кравченка, якого підозрювали в організації вбивства. Цікавий збіг. Напередодні генпрокурор Святослав Піскун публічно оголосив про допит генерала Кравченка. Смерть генерала назвали самогубством. 15 березня 2008-го апеляційний суд Києва визнав винними 3 колишніх співробітників Департаменту зовнішнього стеження та кримінальної розвідки МВС у вбивстві журналіста Гонгадзе і призначив їм покарання від 12 до 13 років позбавлення волі. У липні 2009-го затримали і Олексія Пукача, який на момент вбивства Гонгадзе очолював кримінальний розшук. За версією слідства, вбити Георгія Гонгадзе розпорядився міністр внутрішніх справ Кравченко. Він віддав наказ начальнику кримінального розшуку МВС Пукачу, і за свідченням Пукача про вбивство Гії знали також Леонід Кучма та Володимир Литвин. У грудні 2010-го завершили розслідування кримінальної справи зі звинувачення Пукача. У березні 2011-го генпрокуратура порушила кримінальну справу проти екс-президента Кучми. 30 серпня 2011 року під час суду Олексій Пукач назвав замовників вбивства. За його словами, ними були Леонід Кучма, Володимир Литвин та Юрій Кравченко. Звинувачення базувалися на плівках та свідченнях Миколи Мельниченка та Олександра Мороза. То що там Кучма зараз? – запитаєте ви. У Кучма все добре, він Україну на мінських переговорах представляв з легкої руки Порошенка, як і Медведчук. Типу, конфлікт з Росією умиротворювали. А от щодо справи Гонгадзе і Кучми, то все прогнозовано. У жовтні 2011-го Конституційний суд оприлюднив рішення, за яким обвинувачення у скоєнні злочину не може ґрунтуватися на даних, отриманих незаконним шляхом. 14 грудня того ж року Печерський суд Києва скасував постанову Генпрокуратури про порушення кримінальної справи щодо Кучми, визнавши порушення справи незаконним. 29 січня 2013-го Пукача за вбивство Гонгадзе засудили до довічного ув'язнення з конфіскацією майна і забороною займати державні посади. Пукач пізніше заявив, що смерть Гонгадзе була нещасним випадком. За його словами, він накинув ремінь на шию журналісту, щоб налякати, а смерть сталася через те, що ремінь випадково переламав хрящ на шиї Гонгадзе. Таке собі виправдання. Після оголошення вироку Пукач заявив, що погодиться з цим вироком лише в тому випадку, якщо в одній клітці з ним опиняться Леонід Кучма і Володимир Литвин. Ми з України. Найголовніше, що ми повинні дати нашим дітям – це коріння і крила. Не забудемо. Ми з України. Ми працюємо для вас. Ми працюємо завдяки вам, наші слухачі. Радіо «Ми з України» фінансують саме слухачі добровільними внесками. Кожен з них – наш спонсор. Приєднуйся до наших спонсорів. Тепер допомогти Радіо Ми з України ще простіше. Заходь на сайт Радіо Ми з України, тисни кнопку «Підтримай нас» і обирай найзручніший спосіб підтримки.